У руках валіза, на обличчі усмішка. Вишикувалися на вокзалі, проходять реєстрацію. І просто щасливі, адже ужгородські школярі їдуть підкоряти столицю. Ця поїздка буде класна, будуть хороші емоції, і я дізнаюсь чогось нового. Аби поїхати до Києва, діти з різних шкіл області заповнили відповідні анкети. Розказали в них про те, якою бачать Україну у майбутньому. Які б важливі рішення ухвалили, якби стали депутатами. Згодом у рамках конкурсу організатори відібрали 20 найцікавіших анкет. Їхні автори отримали шанс на поїздку. Дуже цікаво було читати бачення 10-11 класів учнів, тому що воно десь відрізняється від того, там, наприклад, що ми думаємо в 25, як ми бачимо. Тому відповіді були щирі, цікаві, і головне те, що вони думають про те, що змінювати і як змінювати. У програмі безліч екскурсій Києвом та найбільше учні чекають візит до Верховної Ради України. Верховна Рада – це законодавчий орган нашої держави. Як на мене, найголовніший, навіть парламентсько-президентська країна так називається. Планую поступати на юридичний факультет, і мені було б надзвичайно корисно побувати у Верховній Раді і побачити, як працює вся ця кухня. Школярі попрощалися з батьками, пообіцяли вести себе достойно. Провожджаючі також розраховують, що з поїздки діти привезуть не тільки сувеніри, а й нові знання. Ну, звичайно, це навіть була моя мрія в дитинстві, чесно кажучи, але не все так, як хочеться. Зато я дуже задоволена і дуже вдячна Роберту Івановичу, що він сприяє розвитку наших дітей. Другою до Києва школярі не сумували. В поїзді гралися та знайомилися між собою. Зустрів подорожуючих у Києві народний депутат України Роберт Горват. Разом із ним учні відправилися у Верховну Раду. Побачили приміщення, в якому творять закони. Посиділи в депутатських кріслах та закидали народного обранця масою запитань. Вони розуміють дуже багато. Вони це ж діти, які добре вчаться в школі, і інколи навіть не думаю, що вони можуть такі серйозні запитання задавати, які стосуються там, ну, життя держави. І я вірю, що саме ці діти будуть представляти Закарпаття в українському парламенті гідно, будуть писати і приймати законопроекти потрібні суспільству, економіці, будуть лобіювати інтереси Закарпаття. Роберт Горват розповідає, отримав купу задоволення від спілкування з молоддю, покладає на них чимало надії. Самі школярі повернулися з чудовими емоціями. Впевнена, але в мене поїздка викликала тільки позитивні враження, починаючи з самого вагону, тому що там у нас був дуже хороший колектив, і ми всі швидко досить знайшли спільну мову. Коли ми приїхали у сам Київ, також ми багато чого побачили. Мені дуже сподобалось, було дуже цікаво побувати у Верховній Раді, побачити там все. Нам це дуже сподобалось, особливо спілкування із Робертом Івановичем. Ми дуже вдячні за це. Так. Це просто враження на всі життя. Да. Задоволені учні кажуть щасливі, однак сподіваються на подібні заходи і згодом. Роберт Горват же обіцяє вже найближчим часом зібрати школярів знову. Ми ще організуємо там прибирання, домовилися з дітьми, з Бограчем, так, на цілий день. Тому що відповісти там за декілька годин на всі запитання дітей просто неможливо.